Про онлайн-зустріч президентів Сполучених Штатів Америки та Росії будемо говорити в програмі «Прозоро про головне». Цей саміт має розпочатися буквально у ці хвилини. Будемо з експертами з'ясовувати, чого чекати Україні від цієї зустрічі. Мене звати Інна Неродик. Добрий вечір вам і рада представити вам нашого гостя. Це Макар Таран, голова Української асоціації американістики. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Макаре, от спочатку хотілося б роз'яснити глядачам, чим відрізняється, ну, окрім того, що це відеозустріч, так, наскільки вона може бути більш або менш результативною, ну, наприклад, в порівнянні або з телефонною зустрічю, або з зустрічю обличчя до обличчя? Звичайно, зараз онлайн-зустрічі, вони стали вже повноцінним форматом. Ми бачимо і Сі Цзіньпін, і Байден так само онлайн зустрічалися, але тут нюанси технологічні і психологічні більшою мірою, тому що при онлайн-зустрічах, ви розумієте, ніякі документи підписуватися не будуть. Це по-перше. Тобто, фактично, не буде ніяких зобов'язань документальних. Да, зобов'язання може бути тільки там особистісного характеру. Тому, відповідно, і ця зустріч, вона більшою мірою є продовженням цієї психологічної дуелі, яку Байден, можливо, скажу, запропонував Путіну. Байден намагається все-таки утримати, і тут більшою мірою це його ініціатива, утримати цей формат особистого, особистісного діалогу, особистої і особистісної комунікації. Угу. Це дуже важливо, враховуючи характер влади в Росії і враховуючи те, що такі персонажі, як Путін, ну, їх можна порівняти, знаєте, з людиною, яка інколи прояви агресії в неї спалахують, і її може зупинити тільки або страх, або переконання. Угу. Тут зараз цікаво пояснити теж, в якому контексті відбуваються всі ці зустрічі, тому що знаємо, що останнім часом дуже багато було заяв наших міжнародних партнерів і засобів масової інформації провідних американських, і останніми днями, зокрема, і президент Сполучених Штатів Джо Байден говорив про те, що він очікує від цієї зустрічі і якою вона має бути. Давайте зараз послухаємо пряму мову. Що ви зробите, щоб запобігти вторгненню Росії в Україну? Associated Press повідомляє, що вони почнуть вторгнення у 2022 році. Ми давно знаємо про дії Росії. Я очікую, що в нас буде довга розмова з Путіним. Чи приймаєте ви червоні лінії Путіна, що стосуються України? Я не приймаю нічиїх червоних ліній. Ну і напередодні цієї ж онлайн-зустрічі із Путіним президент Сполучених Штатів Джо Байден поговорив також із лідерами європейських країн – Франції, Німеччини, Великої Британії також. І вони погодилися у тому, що будуть мати спільну позицію, яку буде представляти Джо Байден на ось цій зустрічі із Путіним. Давайте послухаємо про це. Лідери висловили спільну стурбованість щодо нарощування російських військ на кордонах України та дедалі жорсткішої риторики Росії. Вони закликали Росії до деескалації напруги та погодилися, що дипломатія, особливо через нормандський формат, є єдиним шляхом для вирішення конфлікту на Донбасі через виконання мінських домовленостей. Лідери підкреслили свою підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Вони погодилися, що підтримуватимуть тісний зв'язок, у тому числі у консультаціях із союзниками НАТО та партнерами в ЄС. Ну і також прокоментував німецькому виданню «Шпігель» загрозу з боку Росії щодо України і майбутній канцлер Німеччини Олаф Шольц. Давайте послухаємо його. Важливо, щоб ніхто не передивлявся підручники з історії, аби порушити чиїсь кордони. Має бути дуже-дуже ясно, що ситуація, яка наражає Україну на небезпеку, неприйнятна. Ну і реакція, звичайно, президента Росії Владимира Путіна теж щодо цієї зустрічі була. Давайте почуємо його позицію. У діалозі зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками будемо наполягати на виробленні конкретних домовленостей, що виключають будь-які подальші поступи НАТО на схід та розміщення загрозливих для нас систем зброї в безпосередній близькості до території Росії. Пропонуємо розпочати на цей рахунок предметні переговори.
Пане Макаре, от хотілося б запитати ось про що. Не перший раз вже відбуваються ці зустрічі, так? І завжди ми спочатку аналізуємо, чого ж очікувати, потім аналізуємо, що ніяких проривів в перемовинах особливих немає, але є заяви про те, що міжнародні партнери підтримують цілісність територіальну України. Але цього разу, ну, мені здається, ситуація дещо інша. І у зв'язку з накопиченням російських військ поблизу кордонів з Україною, і у зв'язку з такою, ну, небувалою, я би сказала, реакцію міжнародних партнерів із такою кількістю заяв. Що ви скажете про це? І чи може цього разу бути інакше очікування від такої зустрічі? Таке важко. Важко тут сформулювати, ну, що буде, тому що із того, що було до цього, майже нічого не було. Вибачте за таку амеркадабру, да, словесно. Але якщо дивитися на унікальність у цієї саме зустрічі, її особливість. Ну, по-перше, дійсно, я думаю, що Путін, він розуміє, що його подальший тиск буде супроводжуватися консолідацією Заходу навколо Сполучених Штатів. І, в принципі, ті країни, які коливалися ось щодо політики відносно Росії, да, вони будуть більш твердими, більш стійкими. Для країн Заходу це дуже важливо, тому що є конкуренція з Китаєм, є пошуки ресурсів технологічного, економічного, так би мовити, посилення розвитку. Тому війна, військові дії для Заходу, ну, вони зараз є просто неприйнятними, враховуючи, знову-таки, цю сувість проблем, яка є на Заході. Другий момент. Отут нарешті Путін і сказав, напевне, що головну фразу пунктиром, але червоним і жирним. Поширення НАТО, да, розширення НАТО на територію України. Ми пам'ятаємо, як Росія протестувала проти розширення НАТО на Схід. Трошечки, до речі, давайте згадаємо ті часи, і Росія тут так само чинила воєнно-дипломатичний тиск. Десантники в Пріштині російські, Югославський конфлікт, коли, ну, там ще є чотири факти. Зараз фактично Путін оцією заявою про те, що основний предмет розмови, на його думку, це недопущення або гарантії не поширення НАТО на територію України, це фактично ще раз підкреслення неповаги до суверенітету України, невизнання суверенітету України з боку Путіна, зокрема, ну, відповідно, російської влади. Оскільки такі речі, Путін хоче перевести в формат особистісних торгів, особистісних домовленостей там, і переконань. Угу. І дійсно, тут Байден і західні наші партнери правильно кажуть, що це наше рішення, рішення, яке повинно прийматися нашою стороною, і жодна сторона на це не повинна мати впливу. От ви сказали, що це предмет особистісних торгів. А що хоче виторгувати Путін? Путін хоче виторгувати багато речей. Тут ще, розумієте, це є ще дипломатична зустріч, це ще такий елемент намацування, наскільки та чи інша сторона, вона згодна йти на поступ. Ага, тобто наскільки далеко можна зайти у своїх... Так, знаєте, як в боксі, хто там ним займався, то це тільки відчуваєш слабинку у партнера і треба його на підлогу, да, відразу покласти. От тому це ось така і психологічно-політична дуель, але я думаю, що Путін буде вимагати від Байдена все-таки те, що він озвучив, себто хоч якихось слів чи абстрактних слів стосовно того, що Україна не буде членом НАТО. І Україна, відповідно, фактично, іншими словами, майбутнє України буде залежати від характеру домовленості між США і Росією. Що для Байдена є абсолютно неприйнятне, знову таки, враховуючи всю панораму і палітру того, що відбувається зараз в американській зовнішній політиці. Це і Тайвань, це і інші проблеми, це переформатування зовнішньополітичної, стратегічної, і окуси там, і так далі. Для Байдена зараз будь-які поступки щодо такого партнера, все-таки, як Україна, вони є неприйнятні, вони можуть зруйнувати значною мірою і довіру до США, як до головного leading partner, да, провідного партнера. Ну, а от все одно ця зустріч, яка відбувається саме тепер, і всі ці заяви, які досить, ну, категоричні і активні, так, і повідомлення з Пентагону про накопичення військ Російської Федерації на кордоні з Україною, вони все-таки, ну, мають якийсь більш категоричний характер. Що змінилося для Сполучених Штатів? Чому раптом вони взялися настільки активно підтримувати Україну і просувати українське питання? Мабуть, в Сполучених Штатах є
розуміння, да, сформувалося розуміння того, що для Путіна фактично він сам себе заводить в такі рамки, де ця ось рушниця на стіні, вона має так чи інакше вистрілити. Росія не зробила жодних натяків і жодних, скажімо, пропозицій щодо того, конструктивних пропозицій щодо того, як вона збирається стати партнером не тільки Заходу, а й партнером інших країн. Да? Як вона хоче, як вона переведе відносини з іншими країнами, сусідніми в партнерські. Росія далі продовжує нагнітати, і те, що я вже кажу кілька років, і не тільки я, готується в останній похід, готується до війни. Але чи буде ця війна, знову-таки залежатиме від характеру зустрічі з Байденом. Для США, зараз, ну, важливо було показати, перш за все, це очевидно, що західним партнерам, ми знаємо, була певна прелюдія до цього, коли західні партнери там не вірили в те, що дійсно стільки російських військ, не вірили в американські розвідання. Ну, навіть українські дипломати, спочатку офіційні особи, казали, ну так, а що ж ви стурбувалися, в нас давно це було, ніякого посилення, накопичення на кордонах немає, тому реакція навіть українська така була спочатку. Ну, реакція українська, вона цілком відповідає стратегічним наміром замирення Путіна і пошуку можливостей, чи всіх можливостей, щоб Росія не поводилася агресивно. Це теж, до речі, елементи політики колективного Заходу, не спровокувати Росію на війну, але ми дуже себе боязко ведемо. І тут, в принципі, треба сказати, що наша влада, вона, на жаль, вона не випереджає події, вона вже йде за подіями. І тому той, хто йде за подіями, він не може не просто їх контролювати, регулювати, він навіть не може під них підлаштуватися. І ви все-таки не закінчили на фоні того, бо я вас перебила, що відбувалася така от прелюдія, так? Що це за гра, чи це дипломатична підготовка? Будь-які військові дії, вони мають теж дипломатичну підготовку. Раптово вони не починаються, Другу світову візьмемо, навіть візьмемо конфлікти на пострадянському просторі, і візьмемо Крим формату 92-го, 3-го, 4-го років. От, тому ця прелюдія, ну, її зараз важко прочитати з точки зору спрямованості, да? Тому що, як я казав до цього, давайте припустимо, що Байден скаже жорстке «ні» і що далі робитиме Путін. Я думаю, що Путін далі шукатиме можливості воєнної ескалації, розуміючи, що ні для США, ні для Європи війна є непотрібна, неприйнятна. Вони не зможуть на військові, Росія на військових рейках. Вони можуть зараз мобілізувати ще там двічі більше людей. І, вибачте, але ці люди підуть воювати, знаючи російський менталітет. От, воювати їм аби за що, аби тільки загинути. Да? Ось. Можна передбачити, що військову ескалацію це не зупинить. Можна передбачити, що Путін шукатиме далі можливості, знов-таки, для демонстрації своєї сили, як засобу дипломатичних торгів, або й більше. І ще одне уточнення. От ви сказали про те, що Путін хоче гарантії, що Україна не стане членом НАТО. А хіба зараз є якісь сигнали, чи були останнім часом, що Україну невдовзі візьмуть до НАТО? Ну, ось ви дуже правильно сформулювали. Звичайно, що це нагнітання іде ось цієї ідеї України як члена НАТО. Тут, насправді, за цією ширмою криється більше, ніж просто Україна і НАТО. Криється і зондаж того, наскільки НАТО буде рішуче щодо Прибалтики. Ось, тобто, наскільки НАТО рішуче реагуватиме військовими засобами США, да, і НАТО. Ось, і це теж завдання, яке, напевно, що психологічно перед Путіним стоїть. І знов-таки тут, розумієте, знов повертаючись до української сторони. Ну, на жаль, за ті роки, які у нас ось відбулися, ми не накопичили того ресурсу, щоб хоч якось просто сказати Путіну, що окей, хочеш, давай, ми готові. Да? Напевно, що більшість нашого суспільства ми не відчуваємо повної готовності, крім жертвеності. Ми ще про це поговоримо, як має реагувати в тому числі і українська влада на це, і як використати в хорошому розумінні цю ситуацію на свою користь. Поговоримо про це після короткої паузи, тому дочекайтеся.
Прозоро про головне повертається в ефір телеканалу «UA1». Мене звати Інна Неродик. Вітаю тих, хто щойно доєднався до нашого ефіру. І нагадую, що у нас в гостях Макар Таран, голова Української асоціації американістики, і приєднався до нас Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Добрий вечір. Пане Павле, до вас таке запитання. Дуже останнім часом багато чуємо заяв про те, що збільшується кількість російських військ, присутність Росії біля кордонів з Україною. Спочатку ці повідомлення з'являлися в американських засобах масової інформації, The Washington Post, потім реагували на це і міжнародні наші партнери, і вже потім українські представники розвідки теж почали говорити, що, мовляв, так, збільшується присутність російських військ. І от сьогодні, з останнього, це сьогодні повідомила розвідка про те, що Росія всупереч домовленостям стягує до лінії зіткнення на окремих напрямках додаткові самохідні артустановки, танки і бойові машини піхоти. І також зі снайперами з'єднань частин першого, це в Донецьку, і другого в Луганську армійських корпусів, які не залучені до виконання бойових завдань, проводяться тренувальні збори під керівництвом кадрових військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. З іншого боку, багато військових експертів вже давно говорили про те, що і так накопичення російських військ на кордоні з Україною було, ну, вже не перший рік, зрозуміло. Чи відрізняється чимось зараз ситуація і чим? Ну, ви праві, експерти вже не перший рік говорять про формування ударного угруповання на кордонах з Російської Федерації, на кордонах з Україною. Цей процес відбувається вже протягом декількох років. І це природній процес для агресора, який нависає над нами. Саме тому українська розвідка каже, що нічого нового ми не почули. Насправді, протягом 2-3 років відбувалось формування угруповання сил. Весною були проведені навчання в Криму широкомасштабні, коли стягувались і перекидались додаткові сили з Центральної Росії знову ж таки на наші кордони, і частина цих сил не повернулась в місця постійної дислокації. Вже тоді експерти так били в колокольчик. Осінню відбулися процеси ще накопичення сил, і таким чином, в принципі, угруповання сил першого ешелону Російська Федерація, як і обіцяла, сформувала до кінця 2021 року. Чому підняли шум американці, так, це складно сказати. Можливо, вони мають якусь інформацію не про не супутникові знімки, а якусь агентурну інформацію про плани Російської Федерації. Американці досить впевнено кажуть про січень-лютий. І це такий вистріл на випередження, аби не допустити, як кажуть, щоб запобігти певній дії, треба її обнародувати, вивести на світло, і тоді, можливо, цьому можна буде запобігти. От я тут хотіла уточнити, чи це вистріл на випередження, чи це все-таки, ну, тобто, такі заяви Сполучених Штатів, так, і міжнародних партнерів, це вистріл на випередження, як ви кажете, чи це все-таки реакція на те, що Росія вже має якісь більш активні плани підготовки, і більш реалістичні, що відбудеться, наприклад, наступ найближчим часом, повномасштабний? Ну, вистріл – це завжди реакція. Тобто наші партнери, наші союзники бачать підготовку до якихось агресивних дій, реагують на це, попереджають не тільки нас, попереджають наших європейських союзників, що у випадку, якщо росіяни почнуть широкомасштабний наступ, треба щось робити, і до цього треба готуватись. Попереджають саму Росію про те, що краще вам не здійснювати таких дій, тому що після цього відбудуться такі-то наслідки. Дякую. Ще продовжимо з вами обговорення. Зараз долучимо до нашого ефіру Джейсона Смарта. Це американський політолог і політтехнолог в Україні, очолював неурядову організацію «За вільну Україну». Добрий вечір вам, пане Джейсоне. Я буду ставити питання українською мовою, а ви, якщо щось не зрозумієте, то я потім уточню. Гаразд?
Хорошо, спасибо. Добрий вечір. Пане Джейсоне, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що змусило зараз Байдена і до таких активних дій і до того, щоб поставити фактично ситуацію в Україні на перший план у відносинах з Росією? Чи це накопичення російських військ на кордоні з Україною, чи це, можливо, якісь внутрішньополітичні, скажімо так, ініціації, так, його колег або опонентів? А я не думаю, що зараз, наприклад, щодо Байдена і на Сполучених Штатах ця ситуація дуже невдачна, що іменно зараз це виходить. Байден недавно уїхав із Афганістану. Він показав, що йому не інтересується, що просто в мірі. Він не бачить цю роль Америки і він не хоче воювати в інших країнах. Мені кажеться, що зараз Путін розуміє, що Байден не хоче воювати. Він розуміє, що Байден боїться цього. І я розумію, що дійсно для себе, для Росії, якщо вона іще якийсь конфлікт з Україною, це прекрасний момент. Наскільки американці не готові воювати. В Франції буде вибори через 4 місяці, а і якраз в Германії нове государство. Що зараз в Європі, в США, інтерес для нового конфлікту іменно тут, в Україні, немає. В зв'язку з сьогоднішньою зустрічю, сьогоднішнім самітом, який зараз відбувається у ці хвилини між Байденом і Путіном онлайн, скажіть, як ви вважаєте, чи можна очікувати, що якось знайде аргументи Байден і переконає Путіна, чи навпаки, можливо, станеться? Чого ви очікуєте? Я думаю, що це було дуже сложно, насправді. Наскільки красні лінії для Путіна, красні лінії для Байдена, зовсім різні речі, що вони хочуть, зовсім різні речі. І за це буде дуже сложно знайти спільний язик. А Росія, як ви прекрасно знаєте, не вважає Україну, не вважає своє будущее і свій вибір, що вона хоче для себе. І за це, як Сполучені Штати, звісно, підтримують Україну і підтримують свій вибір за своє будущее, а це зовсім різні речі. Це або рабство, або свобода. В Сполучених Штатах, звісно, це Україна за свободу. Але поки Росія має такий президент, як Путін, який диктатор, ми можемо очікувати такого від нього і очікувати, що американці не знайдуть нічого, о чому говорити з ним. Тобто не буде ніякого спільного язика. Але ж були вже заяви, в тому числі з американської сторони, стосовно посилення санкцій щодо Росії, в тому числі і можливе відключення навіть від міжнародної платіжної системи SWIFT. Наскільки можливий такий сценарій? Ну і в принципі розуміємо, що це санкції, які нашкодять не тільки Росії, так, але й тим країнам, які запроваджують ці санкції. Наскільки ймовірно, що це може статися? Наскільки готові до цього в Сполучених Штатах? Ну, і що санкції – це легко. Насправді, санкції – не лише вопроси. Як ви знаєте, вже 8 років на санкції проти Росії і за захват Крим. І все одно Росія діє. Це не дає ніякого результату. А зараз ми бачимо, що Росія ще продовжується. І те ж саме з Свифтом. Я уверен, що не буде ніякого рішення Байдена проти Росії зв'язано з Свифтом. Наскільки Росія вважається, що це агресія, воєнна агресія проти її. І з цього я думаю, що Сполучені Штати не збираються зробити нічого зв'язаного зі Свифтом і Росією. Ну а для чого тоді вся ця зустріч і стільки шуму навколо цієї зустрічі? Про що це сигнал? Ну, звісно, я думаю, що ця зустріча дуже важлива, тому що, як раз ви праві, це сигнал. А це сигнал для всіх, особливо для американців, які дивляться це. Вони іщуть, хто такий Байден, якщо він готов захищати американців і своїх інтересів. А для НАТО і всі натовські країни і партнери, це, звісно, дуже важливо. Ну, взагалі, що НАТО? Що це значить сьогоднішній день, 30 років після розпаду Совєтського Союзу? Якщо НАТО ще готове захищати своїх партнерів. Але для Росії, думаю, що це дуже складна ситуація. Наскільки Путін дуже багато об цьому говорив, російська пропаганда постійно говорить о війні в Україні. А якщо не буде, для Путіна буде дуже складно зараз уйти від цього. Зараз він вже стільки разів сказав, що Україна займається агресією проти Росії. І ситуація в Білорусі, ми бачимо так складно там, що для Путіна зараз йому треба показати його сил. І я думаю, що він хоче показати сил через атаку проти України.
Ну і останнє запитання моє. Як вважаєте, хто в більш виграшній позиції на цій зустрічі, в кого більше козирів? Вот, я думаю, що це сложно сказати. Тобто, я, к сожалению, думаю, що це буде сложно для України бути виграючим тут. Наскільки зараз це інтерес Сполучених Штатів і натовських стран, і інтерес Росії на другій стороні. А ми зараз не обсудимо інтерес України. Це інтерес в різних сферах світу. І це переговори сьогодні, як ви знаєте, був дзвінок між Байденом і європейськими партнерами без Зеленського. А сьогодні п'ятий дзвінок з Путіним з Байденом без Зеленського. Ми обсудимо зараз, це самі більші країни в світі, що далі буде. Але на самом деле це переговори, і Україна не приглашена. Ну, але напередодні відбулася розмова президента Зеленського із держсекретарем Ентоні Блінкеном. Тобто все-таки нібито з Україною поговорили перед цією зустрічю. Звісно, був дзвінок. Ну, президент Байден сьогодні теж говорив з президентом Італії. А Італія, яка дуже маленька країна, не дуже стратегічний партнер в НАТО, ще партнер в НАТО. Ще говорив з Борисом Джонсоном. І говорили з нашими німецькими партнерами, а говорили з усіми, крім Зеленського, поки. Я дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру. Джейсон Смарт, американський політолог, був із нами на зв'язку. Панове, я би вас хотіла уточнити спочатку щодо того, наскільки Україна включена в цей процес. З одного боку, з президентом Володимиром Зеленським поговорив Блінкен, так, і вони погодилися, ну, знову, в тому, що є підтримка міжнародних партнерів і так далі. Але з іншого боку, ну, от багато говорять про те, що, мовляв, про Україну говорять без України. Як ви оцінюєте це, пане Макар? Ну, як, якщо оцінювати сам факт розмови Блінкена з нашими, да, повноваженими представниками, звичайно, що США донесли, да, ті сигнали, які вони збираються, або ту позицію, ті червоні лінії, зараз вже слово стало банальним, да, які вони не будуть переходити, тобто це таке інформування нас як партнера. Завжди партнера інформують. Якщо не партнери, то не інформують. Ось, наш Путін не інформував про зустріч, да, з Байденом. Так, да, це було б інформував. Це теж ознака от певних партнерських відносин. Тому, звісно, що це дипломатична мова, вона, знаєте, для обивателя вона не цікава, її треба контекстуально читати. Звідти інформації такої не витягнеш, але, знаєте, як от тембр, тональність, вона важлива. От зараз якраз бачимо перші кадри цієї зустрічі, як відбувається онлайн-саміт між президентами Сполучених Штатів Америки та Росії, Джо Байденом та Владимиром Путіним. Ну, в хорошому, так? Настрої, я бачу, Путіна. Спосіб сидіння Володимира Володимировича не змінився. Тобто це теж вже про щось говорить. Вальяжність якась, так? І демонстрування, що йому все рівно? Я вже слово психологія тут занадто часто вживав, але коли людина сидить от в такому вигляді, як вона сидить, це означає, що вона готова домінувати, принаймні так мені здається. Ну, те, що готова, не означає, що так і буде, так? Я би хотіла запитати стосовно українських представників військових і реакцію їх на те, що відбувається. Чи не вважаєте ви, пане Павле, що Україна мала би і могла би скористатися в хорошому розумінні цього слова більше всією цією ситуацією, таким, ну, загостренням уваги до українського питання і, ну, якось зреагувати інакше і активніше? Ну, знаєте, як кажуть, краща війна – це та, яка не починалася. На жаль, у нас війна вже почалася, вона триває, і ми готові незалежно від того, які результати будуть зустрічі Путіна з Байденом, захищати свою батьківщину разом з нашими партнерами чи без них. У нас іншого виходу немає. На поточний момент, щонайменше до початку переговорів, і я сподіваюся, після них українська сторона разом зі своїми партнерами по НАТО здійснюють обмін розвідувальною інформацією. У нас триває військово-технічне співробітництво. Ми отримуємо від наших партнерів необхідні нам озброєння,
не тільки озброєння, а й засоби там, зв'язку, засоби РЕБ, засоби розвідки, які також необхідні для захисту наших кордонів. Тобто опосередковано наші партнери нам надають допомогу, щоб ми самі могли захиститись. Ми будемо захищатись. Дякую вам. І хочу долучити до нашого ефіру ще одного гостя. Це Михайло Самусь, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння із міжнародних питань. Доброго вечора вам, пане Михайле. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от говоримо тут про останні заяви так, міжнародних партнерів і української розвідки щодо збільшення присутності російських військ поблизу кордонів із Україною. І говоримо про те, що, в принципі, ця присутність там впродовж останніх років і не зменшувалася. Як ви бачите рівень загрози нинішньої, наскільки він відрізняється від того, що, наприклад, було навесні? Дійсно, Росія цілеспрямовано розбудовувала військову інфраструктуру довкола кордонів з Україною. Якщо згадати 2014 рік, то фактично біля кордонів України військ російських не було. Протягом 3 років після початку агресії проти України Росія створила 3 нових армії. Першу танкову, 20-ту і 8-му. І з 2017 року ці армії фактично готові до проведення широкомасштабної операції проти України. Також не забуваємо про окупований Крим, в якому знаходиться комплексне угруповання Збройних сил Російської Федерації із морським, авіаційним та сухопутним компонентом. І не забуваємо про ракетний компонент, який знаходиться і довкола України, і в окупованому Криму. Тому, якщо говорити, чим відрізняється нинішня ситуація від тієї ситуації, яка була навесні, дійсно, Росія намагається продемонструвати свою готовність до продовження агресії проти України. Дійсно, намагається продемонструвати те, що і навесні, і зараз російські війська готові до проведення і тактичних операцій, і широкомасштабної операції. Єдине, що я хотів би відразу сказати, в чому відрізняється нинішня ситуація, то це дійсно реакцією наших західних партнерів. Як правило, протягом останніх років Україна, українська розвідка, українське керівництво закликало Захід звернути увагу на ту загрозу, яка існує з боку Росії. А цього випадку вийшло так, що спочатку західні медіа і західні розвідки почали говорити про загрозу, а Україна заявляла, що нічого якогось екстраординарного не відбувається, і це стандартний рівень загрози. Зараз дійсно і Україна говорить про те, що рівень загрози зростає, але я сподіваюся, що інтерес західних медіа і політиків, він не одномоментний, а він дійсно предвісник того, що Захід буде міняти стратегічні підходи до того, що відбувається на Сході і якраз між Україною та Росією, буде Україна давати практичну допомогу, а не просто глибоке занепокоєння. От про практичну допомогу, а не просто глибоке занепокоєння говорили, зокрема, в тому числі і наш міністр оборони із міністром оборони США Ллойдом Остіном. І говорили про те, як Україна могла би з Сполученими Штатами поглибити співпрацю так в оборонній сфері. Маємо зараз пряму мову Ллойда Остіна, давайте послухаємо її. Я з нетерпінням чекаю на обговорення питань реалізації цієї угоди, щоб продовжувати просувати наш спільний пріоритет – протидію російській агресії і поглиблювати нашу співпрацю в таких галузях, як безпека на Чорному морі, кібербезпека та обмін інформацією. Я лише уточню, що йдеться про ту угоду, яка була підписана 1 вересня, угода про розширення співробітництва в оборонній сфері. Поясніть нам, про що це? Тобто, що це за розширене співробітництво і на що можна сподіватися Україні? Я думаю, що це співробітництво стосується не тільки тих сфер, про які сказав пан міністр оборони Сполучених Штатів, а інших напрямків, оскільки у нас є кілька критичних, скажімо так, сфер, галузей, де українська армія потребує негайної допомоги, негайного удосконалення. Ну, наприклад, протиракетна оборона. Це дійсно та галузь, та сфера, де Україна потребує посилення, оскільки у нас досить ефективна протиповітряна оборона, хоча вона і залишилась нам від Радянського Союзу, але Україні вдалося її зберегти і утримувати в боєготовому стані і навіть модернізувати на деяких напрямках.
Але протиракетна оборона, саме та ті системи, які сучасні, які можуть боротися з сучасною ракетною зброєю, у нас фактично відсутні. І Україні нагально потрібно створювати багатошарову об'єктову протиракетну оборону, яка би зробила неможливо, але або хоча б знизила ефективність ракетних ударів Російської Федерації. Крім того, дійсно Чорне море, українські військово-морські сили потребують потужного посилення. Зараз реалізується кілька програм, і турецька корветна, а якраз Сполученими Штатами про поставки катерів Марк 6, і британська програма стосовно розробки і будівництва для України ракетних та багатофункціональних катерів. Я думаю, що якраз ці напрямки є найбільш важливими. Зважаючи на оце от посилення уваги до питання України, чи не є це от тим сприятливим моментом, коли Україна могла би просити більше? Абсолютно, абсолютно вірно. Причому навіть не просити. Я думаю, що це питання, якщо стосується протиракетної оборони, інших галузей, може бути взаємовигідним і для української оборонної промисловості, і для Сполучених Штатів. Тому що та ж сама протиракетна оборона, я впевнений, треба ставитися до цього не як до готових продуктів. У Сполучених Штатів немає готових систем, які би могли задовольнити якраз потреби України. Україна є величезною країною, яка, наприклад, на відміну від Ізраїлю, не може собі дозволити кількома системами закрити всю територію. Нам треба підходити дійсно власним шляхом до цього, а це потребує нових систем, адаптованих до українських реалій. І в цих системах можуть брати участь в розробці них і українські інженери, українські компанії, так само, як і ізраїльські, і американські. І вже хоча б в цьому трьохсторонньому проєкті чи трьохсторонніх проєктах виробляти вже унікальні системи. Тому тут мова не про просити, а, мабуть, про створення нових взаємовигідних умов співпраці. Я дякую вам, що долучилися до ефіру. Михайло Самусь, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння із міжнародних питань, був із нами на зв'язку. І, пане Павле, у вас би хотіла теж, ну, фактично те саме, продовжити запитання, так? На що може зараз в посиленні от такої, можливо, підтримки зброєю, так, може розраховувати Україна? Те, що ми тільки що з Мішою казав, це у нас середньострокові програми, які реалізують Сполучені Штати, Британія. Ту ми співпрацюємо з Туреччиною, і їх можна хіба що прискорити. Угу. Але так різко ми вирішити якісь питання не можемо. Але та ситуація, яка зараз відбувається з цією загрозою агресії Російської Федерації, дозволяє нам просити наших партнерів про якісь екстрені, необхідні термінові поставки. Військові між собою дуже добре розуміються, на відміну від політиків. Якщо ми формуємо запит, то досить швидко наші колеги можуть відповісти, це у нас є, це ми можемо поставити, цього у нас нема, це в інший спосіб. Зараз, наразі, от іде мова, наприклад, про додаткові поставки джавелінів, про передачу Україні тих Мі-17, які призначались для Афганістану і знаходяться на технічному обслуговуванні зараз в Україні, це фактично аналог Мі-8. Це ще ціла низка таких, здається, в порівнянні з тими великими проєктами, про які йшла мова, вони такі незначні, на перший погляд, розміри допомоги, але це критично, це важливо, і насправді не можна казати, що та ситуація, яка зараз склалася, грає нам на руку. Насправді все зовсім ні, це все дуже серйозно і може дуже гірко закінчитись, але от в цьому плані те, що Захід звернув увагу на це загострення, може нам допомогти певною мірою в оснащення наших збройних сил, підготовки до можливої агресії. Пане Макаре, на яку ще посилення підтримки може розраховувати зараз Україна? І от в ідеальному варіанті, так, якщо уявити, що українська дипломатія усвідомила, що це зараз хороший момент, і можна, ну, або просити, або там закликати, так, можна по-різному формулювати, допомоги? Зараз немає однієї, знаєте, чарівної палички, озброєння – це важливо. Думаю, комплекс
таких заходів. І тут, до речі, треба брати приклад частково з тих країн, які постійно жили в стані можливої агресії, зазнавали агресії. Ізраїль і Тайвань той самий. Давайте я, так мовити, з свого досвіду окреслю. А, пропаганда, пояснення, роз'яснення. Ви приїжджаєте в Грецію, в Люксембург, включаєте Russia Today. В Китаї китайською мовою Russia Today. Пояснити китайцю, що таке Україна, ну, смішний приклад один дуже швидко. Про Андріївський узвіз китайською мовою написано 1990 року. Ресурс, його порівнюють з російським Арбатом. Це... От, це і пропаганда роз'яснення, раз. Це мобілізація навколо себе друзів України, які є, і їх треба шукати, зберігати, культивувати, якщо хочете, культивувати, тому що дружба, вона теж культивується. Це як і відносини, да, в бізнесі, так і тут, в дипломатії, це теж дуже важливо. Далі, я часто дуже казав, що Україна не створює і не думає створювати, не думає над створенням системи певних економічних зацікавлень. Да? От ми хочемо, щоб Німеччина ввела санкції щодо Росії. Розумієте? Ви знаєте відносини німецького уряду з німецькими компаніями. Німецький уряд не може сказати Сіменсу. Стоп, да? От, напряму. Тому ми також повинні створювати і систему зацікавлень ті країни, які підтримують санкції щодо Росії, ну, наприклад, гіпотетично, да, от так, як образ, да, діє. Нехай вони в Україні одержать якісь там певні там преференції, привілеї тощо. Ми також повинні діяти і асиметрично, я думаю, шукати асиметричних, тому що симетричні моделі тут не спрацюють, розумієте, танки, велосипед. Можна, да, від пострілу один раз, да, відмахнутися, а другий раз вже не вдасться, напевно ж. Тому асиметричні дії – це і китайський фактор, з яким теж треба працювати, на мою думку, попри те, що Китай має чітко виважені стабільність, свої підходи і певну амбівалентність, да, але тим не менше працювати і з китайською стороною, таку, але враховуючи позицію американську. Тобто тут, якщо коротко кажучи, є ціла сувязь, ціла мережа, мережево речей, які кожен робити, повинен робити на своєму місці. Історики, політологи, військові аналітики. Але має бути якась, не знаю, програма виживання України, де, ну, кожен би в своєму кластері щось робив. Але, зрештою, найголовніше для мене, що виживання від нас залежить. І від нашого народу, і тут так само і державні засоби, знову-таки, і стимулами, і іншими речами, і пропагандою повинні все-таки в українцях розбудити почуття, не знаю, опору. Да? Якщо Росія чудово знатиме, що тут їх зустріне 1 мільйон озброєних людей, ціна для Путіна буде максимальною. Поки що вона цього не відчуває. Щодо опору, одним із ключових повідомлень – Україна чинитиме опір. Це одне із повідомлень, яке було в зверненні громадськості. Напередодні було опубліковано таке звернення перед зустрічю Джо Байдена та Володимира Путіна. І один з підписантів зараз із нами на зв'язку – це Михайло Бесараб, політолог. Добрий вечір, пане Михайле. Для глядачів лише скажу, що це звернення, під яким підписалися сотні громадських активістів, політиків, народних депутатів, політологів, журналістів, правозахисників і так далі. Пане Михайле, розкажіть детальніше про це звернення, про що у ньому йшлося. Доброго вечора. Дякую, щоб не забирати багато часу в ефірі, я зосереджуся на головному. Ми хотіли донести до президента Байдена кілька ключових меседжів. Перше, це наша впевненість в тому, що ведучи переговори з Путіним, президент Америки Байден буде дотримуватися ключового принципу «нічого про Україну без України» як основу довіри і партнерських відносин між Україною і США. Другий важливий меседж – це те, що спроби нав'язати Україні виконання мінських домовленостей під диктат Росії закінчиться великими потрясіннями не лише для України, але й для всього континенту. І третій важливий пункт – це те, що боротьба України і українців за свою свободу заслуговують на повагу і підтримку, а так само винагороду у вигляді повноправного членства України в НАТО.
Ось короткий переказ цього звернення. От, звичайно, що там була вжита і аргументація, і інші повороти, так, і, але ось це основні пункти цього звернення. Які ваші очікування в результаті цієї зустрічі, яка сьогодні відбувається онлайн між Путіним і Байденом? Ну, зараз складно про щось говорити, тому що, зрозуміло, на столі у президента Сполучених Штатів Америки довгий перелік питань, які, очевидно, він хоче обговорити з президентом Росії. Одне з ключових, звичайно, це питання України. Напевно, Джо Байден хоче використати цю розмову для того, щоб відчути ті точки тиску, які можна буде застосувати до Путіна, для того, щоб досягти деескалації на українсько-російських кордонах. Путін зі свого боку, звичайно, буде намагатись використати ситуацію, яка склалася на російсько-українському кордоні внаслідок стягування російських збройних сил поближче до України, як додатковий аргумент тиску на Байдена, так як підтвердження ніби своїх серйозності своїх намірів. Очевидно, нічого революційного ми сьогодні не почуємо. Найбільше, чого я про що я боюся, це те, щоб президент Америки Байден не пішов з Путіним на детальне обговорення впровадження мінських домовленостей. Довгі роки Україні вдавалося балансувати. Я не вважаю це досягненням, я вважаю це проблемою, але нам вдавалося балансувати ось в питанні цих так званих мінських домовленостей, які висять над нами як дамоклів меч. От головне, що президент США не погодився і не пішов на пастку Росії з обговорення конкретних кроків з впровадження мінських домовленостей. Україна цього не прийме, і це закінчиться катастрофою не лише для нашої держави, для Росії, але й для всього континенту. Я дякую вам. Михайло Бесараб, політолог, був із нами на зв'язку. І дякую гостям нашої студії. Сьогодні це Макар Таран, голова Української асоціації американістики, та Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Дякую, панове. Ну, а глядачам лише нагадаю про програму «По-людськи», яку вони можуть дивитися на телеканалі UA1 з Інною Москвіною. Про що буде сьогоднішній випуск, давайте переглянемо. Дивіться сьогодні. Шокуюча знахідка на Закарпатті. На цвинтарі серед могил живуть двоє дітлахів. Діти їли свічки, думали, що це сирак. Бабуся та матір малюків з'являться в нашій студії. У нас такого не є. Так я заробляю для них гроші, щоб вони мали їсти, щоб діти, а не ходити голими, щоб не просили, де по людях їсти. 4-5 років втягли з дому, де ти була? Дивіться сьогодні о 18:20 у ток-шоу «По-людськи». Ну, а менше ніж за хвилину мій колега В'ячеслав Футін готовий розповісти новини. В'ячеславе, добрий вечір тобі. Про що буде випуск? Доброго вечорина. Ну, розкажемо, зокрема, про дійсно страшну аварію поблизу Чернігова, після якої міністр внутрішніх справ сказав, що буде ініційовувати посилення покарання для водіїв за порушення правил дорожнього руху і неналежний стан автівок. Про все докладніше розкажу вже у випуску. Дякую тобі, В'ячеслав Футін. Буквально за кілька секунд розповість про головні події України і світу. А я дякую, що цієї години були з нами. Бажаю гарного вам вечора.